Друзі, я зараз знаходжусь в моїй дачі, яка на Козаровичах знаходиться. І тут жили росіяни, я не знаю, офіцери чи хто. І коротше, отут це спальня моя. Тут вони вкрали матрас, друзі. Вкрали матрас. Але вони не вкрали, тут в мене була ця картина мого друга Анатолія Криволапа. Це подарунок мені. І ця картина, вона дуже дорога, вона безцінна, в принципі. І от вони її не вкрали, вона лишилася. Виявляєте, справжня цінність яка. А так тут все пограбували, от тут що найцінніше було, це оця картина. Друзі, це війна, тобто все відбудуємо. І головне, що ворога вже немає. Перемога за нами. Олег Скрипка.